Сьогодні о 14-й годині президент України Петро Порошенко оголосив про закінчення воєнного стану в 10 областях України, де він був введений. Сьогодні з Миколаївського аеропорту відправився перший міжнародний чартерний рейс до Шарм-ель-Шейху. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго дня! Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні о 14-й годині президент України Петро Порошенко оголосив про закінчення воєнного стану в 10 областях України, де він був введений. Про це президент повідомив під час засідання Ради національної безпеки і оборони. Перша частина засідання була відкритою. Петро Порошенко розповів про заходи, прийняті під час воєнного стану. В умовах, завдяки воєнному стану, наближених до бойових, ми піддали суворій перевірці системи військового управління, озброєння, забезпечення, створені чи оновлені за останні 4 роки ці системи. І виявили, до речі, я буду про це відверто казати на закритій частині, велику кількість недоліків. За словами президента, рішення не подовжувати воєнний стан пов'язане з потребою провести вибори президента України, які призначені на 31 березня 2019 року. Нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. Ситуація навколо України не змінилася. Не зменшена кількість військової присутності Російської Федерації в Азовському морі. На жаль, і кількість особового складу не відведена, але в абсолютно іншому вимірі перебувають зараз оборонні можливості українських збройних сил і інших підрозділів сектору оборони і безпеки. Нагадаємо, на позачерговому засіданні Верховної Ради України 26 листопада законопроект про введення військового положення підтримує 276 депутатів. Тривав воєнний стан 30 днів в 10 областях, прикордонних із Росією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської та акваторії Чорного моря. Днем раніше російські прикордонники ФСБ у Керченській протоці відкрили вогонь по українських кораблях і захопили 3 судна. На борту було 24 моряки. Українська влада визнає їх військовополоненими. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 26 грудня, о 14-й годині завершено воєнний стан в Україні. То що ж змінилось за цей час та навіщо його вводили? Далі. За час воєнного стану в Миколаївській області були створені групи та патрулі, аби посилити режим. Одна з них – окрема тактична група «Скіфія». «Скіфію» створювали безпосередньо для підтримки правопорядку взагалі на вулицях і для усилення територіальної оборони. Тобто нами було прийнято рішення посилити місцеву територіальну оборону, місцеву бригаду. В принципі, виїхали на навчання, проходили злагодження, і після цього розбігатись не плануємо. Тобто ми там якісь навички здобули, чомусь самі навчили людей теж, бо маємо кваліфікованих інструкторів. Зробили злагодження наразі на рівні роти. Далі, звичайно, в нас в планах рости. Звичайно, ми будемо включати ще більше і більш потужніше в територіальну оборону, для того, щоб, в принципі, щоб ми могли протидіяти ворогу, якщо це буде потрібно. Посилили режим несення служби під час воєнного стану і співробітники СБУ. Служба безпеки разом з іншими правоохоронними структурами приймала активну участь у забезпеченні воєнного стану на території регіону. Воєнний стан передбачає вжиття багатьох заходів. Вони для спеціальних органів, для силових органів, вони доволі специфічні і полягають в посиленому варіанті несення служби, а також в тій специфіки, яка не обов'язково має бути загальновідомою. Просто, скажімо, за цей період в Україну не було допущено більше 1600 осіб і не обов'язково з країни-агресора. Просто вживаються заходи для того, щоб ясно собі уявляти, хто перебуває в країні, хто не має в ній перебувати. Співробітники правоохоронних органів та Служби безпеки України і надалі перебуватимуть у посиленому режимі несення служби. А от що змінилось для городян? Про це запитали у політтехнолога Олександра Охмановського.
Для пересіченого українця майже нічого не змінилося, і ми бачимо, що якщо ми говоримо про знов-таки пересічених городян або жителів Миколаївської області, то для нас нічого не змінилося, наше життя не змінилося. І навіть і всі апокаліптичні прогнози, які намагалися давати проросійські ЗМІ, проросійські експерти, таке, знаєте, нагнітання драми, трагедії, що все зараз рухне, нічого це не відбулося. І, як ми казали в ефірі знов-таки вашого телеканалу, все добре. Якщо ми говоримо про країну, так, наслідки дій воєнного стану для країни в цілому, то це цілком позитивні зміни. Ми отримали дуже гарну міжнародну реакцію. Ми отримали підтримку найбільш всесвітньої організації ООН. Ми отримали осудження дій, агресивних дій Росії зі сторони Ради безпеки ООН. Та ми отримали резолюцію в підтримку України та засудження знов-таки Росії з боку Генеральної асамблеї ООН. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні з Миколаївського аеропорту відправився перший міжнародний чартерний рейс до Шарм-ес-Шейху. Нормально пройшла реєстрація. Для першого разу все пройшло нормально. Не було ніяких випадків. Ніяких випадків, ніяких нюансів, нічого не було. Все пройшло дуже. Що САП, що границя, що таможня, що служба організації перевозок, все виповнилось. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00.